Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на вівторок, 31 січня. Отже, на території Буковини 31 січня хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман, слабка ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20. Температура повітря вночі коливатиметься від 6 до 11 градусів морозу, а вдень від мінус 3 до плюс 2. У Чернівцях 31 січня хмарно з проясненнями, опадів не буде. Вночі та в першій половині дня туман, слабка ожеледь, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі коливатиметься від 6 до 8 градусів морозу, вдень становитиме близько нуля, мінус 2. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 2002 році – плюс 12, а мінімальна – у 1987-му – мінус 21. Час сходу сонця 31 січня – 7 година 45 хвилин, а заходу 17:13. Тривалість світлового дня – 9 годин 28 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте! Далі рубрика «Цей день». 31 січня за православним календарем святителя Афанасія і Кирила. Цей день називали Панас-Ломоніс, оскільки стояли люті Афанасіві морози. Ломоніс морозить ніс. Прийшов Панас-Ломоніс, бережи щоки та ніс. Іменини святкують Кирило, Оксана, Марко, Дмитро, Омелян, Максим, Марія, Афанасій, Олексій. Вже за мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». Тридцять перше січня – п'ятий день у календарі за місяцем. Цей період буде вдалим для тих, хто вже завершив найбільш складні, важливі і довготривалі справи і може дозволити собі підбити підсумки та приділити увагу рутинній роботі. Не бажано підписувати фінансові документи, укладати важливі угоди. Проте цей період сприятливий для отримання нових знань, тож варто зайнятися самоосвітою. Також принесе користь і обмін досвідом. А взагалі, проведіть цей день в колі друзів та коханих. Подаруйте їм тепло та душевний затишок. Наразі це вся інформація про погоду. А ми зустрінемось з вами на телеканалі «Буковина». Щасти!